Мы никому не угрожаем, ни на кого не собираемся нападать. Ничего, ни у кого, угрожая оружием, не собираемся отнять. У нас у самих все есть. І якщо ворога немає, то його слід вигадати. Свого часу російська пропаганда лякала людей терористами з Кавказу. І готуючи так звану другу чеченську війну, спецслужби Російської Федерації організували вибухи житлових будинків у російських містах. Внаслідок цих підривів загинули щонайменше 307 цивільних осіб. Налякане і від того озлоблене суспільство легко сприйняло інтервенцію на Кавказ, яка розпочалася незабаром. Ці ж люди пізніше толерували чисельні злочини російських військових. Ці ж громадяни згодом вітали вторгнення в Грузію та демонстративно не помічали російські війська на Донбасі. 24 лютого 2022 року Кремль розпочав відкрите вторгнення до України. Однак в контексті цього вторгнення російське керівництво стало жертвою своєї ж пропаганди. Україна, яка не загрожувала Російській Федерації, захищаючись, дала інтервентам жорстку відсіч. З перших днів протистояння українські силовики та цивільні громадяни завдають російським військам колосальних втрат. За два тижні протистояння втрати РФ стали більшими, ніж за період усіх попередніх російських воєн разом узятих. Перші два тижні війни довели, що непобідіма легендарна армія РФ – це такий же фейк, як і історія про розп'ятого мальчика. Неспроможний досягнути військового успіху Кремль вдається до тактики терору і бомбардує українські міста. Російські пропагандисти вигадують цим терактам різноманітні пояснення, намагаються замаскувати воєнні злочини та схиляють Україну до перемовин. Але віри російським казкам нема. Наша мета – перемога. І так буде.